Що з нами ще недовго. Коротко, пані Олено, прошу, от хто для вас олігарх? Як ми маємо визначитись? Напишіть вже того закона про боротьбу з олігархами, який анонсував президент, щоб ми розібрали. Давайте спочатку професійно пояснимо глядачам, тому що те, що говорив пан Таран, воно просто не налазить ні на що. Дивіться, я думаю, що тут пан Ланда мене підтримає, я його дуже добре знаю як професіонала. Що рахує Форбс? Форбс рахує вартість активів. Умовно кажучи, якщо б там вашу якусь вартість активів порахували, у вас є квартира, от сьогодні вона коштує 1 гривню, а завтра ціни на нерухомість пішли вверх, і вона коштує 5 гривень. Отже, ви за рік, там, умовно кажучи, збагатились 5 разів. Так само Forbes, але рахує статки людей, які займаються бізнесом. Дуже показовим є третє місце, на якому в цьому році пан Жваго. Виросли ціни там на руду, на катиші, і відповідно в нього збільшились обороти компанії, збільшилась капіталізація компанії, тобто оцінка на біржі, виросли дивіденди, і пан Жваго там перемістився, я не знаю, не пам'ятаю, на якому він був місці, але перемістився на третє місце. На світовій кон'юнктурі. В тому числі. Але пан Порошенко збагатився, пан Ахметов залишається там уже, я не знаю, це вже за третього президента, пан Ахметов завжди був на першому місці. І до Зеленського він точно не має ніякого відношення зі своїми статками і активами. Можливо, пан Таран не знає. Так само, як і пан Пінчук, так само, як і інші. Але, дуже цікаво, пан Медведчук, пан Ланда сказав, дивіться, пан Ланда сказав, про Коломойського ви забули. Коломойський з Боголюбом були навіть на вищих посадах за позиціях за Порошенка. Їхні стати збільшились. Ви Коломойський зараз кажете з Боголюбовим, з Приватбанком були багатшими. Давайте піднімемо Форбс. У часи Порошенко Коломойський був за кордоном. Проти нього була порушена справа. У часи Порошенко вартість активів Коломойського, будь ласка, не дезінформуйте людей, була вища. І ми можемо пана Ланду це попросити підтвердити, тому що ви брешете. Ви брешете і ви не говорите, що в тому році пан Порошенко збагатився взагалі на ще більшу кількість там разів. Яке відношення Порошенко має до влади зараз? А я вам поясню. Поясніть, яке він має відношення до влади? Ви ж не кажете, що олігархи – це ті люди, які отримали свої активи, в тому числі олігархи – це ті люди, які отримали свої активи, в тому числі завдяки доступу до влади, завдяки доступу до приватизаційних процесів. Пан Ахметов, звідки активи? Подивіться приватизаційні процеси в 90-х роках. Був плюс, був депутатом, був. Пан Пінчук, близькість до Кучми, був депутатом там, чи до влади, у владі він був там, голова міста, ну, коротше кажучи, був. Не хочу просто зараз перелічувати всі його посади. Пан Жваго був депутатом точно кілька скликань. Про пана Порошенка я взагалі мовчу, тому що там в декларації постійні статки. А що приватизував Медведчук за вашої влади? Що він а так пан отримав? Медведчук разом з вашим паном Порошенко, ні, так, і про це знають всі, сидів на отій трубі, яку ті намагаються забрати, вирвати українську, розумієте, власність людей у пана Медведчука разом з паном Порошенком. Да весь ринок знає, що Порошенко з Медведчуком домовились за попередньої каденції і заробляли на цій трубі. І відірвати як від паразити, знаєте, як паразити сиділи і просто висосували з цієї України всі ресурси. Тобто Зеленський домовився з Медведчуком, щоб запровадити проти нього санкції. Що стосується Зеленського, то якщо ви добре слідкуєте за Форбсом, який ще був... Якщо ви хочете, щоб вдвоє не говорили, то надавайте слово. Так, то давайте, то ну, але не по черзі, у нас же ж не монологи, у нас ще є гості в студії, ще є люди на скайпі. Хватить вже брехати, я розумію, що ну така у вас робота. Це ви науковий підхід говорите. Але що ви говорите, ви ж просто людям брешете, ви вважаєте українців, тут ви розказували про декомунізацію, ваше ставлення українців в тому рейтингу, який оприлюднив Форбс. А таких простих питаннях ви кажете, що пан збагачується, ні при чому, а ковідний фонд, наприклад, розграбовується. За рахунок за простих українців. Розкажіть, збагачуються ці люди, які в списку Форбс, коли у нас 19 мільйонів українців за межею бідності насправді. Правильно, це ваше ставлення. Оце ваше ставлення до українців. Чому Порошенко багатіє, а люди розуміють... Зараз про пане Порошенка Ярославський теж скажу, впевнена. На відміну нас усіх є в студії людина, прізвище якої, принаймні, є точно в рейтингу Форбс.